Вам посилка. Американські спецслужби підняли по тривозі. У Нью-Йорку понад сотню солдатів Національної гвардії відправили охороняти стратегічні об'єкти, мости та аеропорти. І все через пакети із вибухівкою, які невідомий розсилає опонентам Трампа. Дмитро Анопченко про подробиці цієї детективної історії. Спочатку все це було схоже на невдалий жарт. Але зараз дедалі частіше звучать слова «спроба теракту». А відправника жовтих поштових конвертів шукають і поліція, і ФБР, і навіть ЦРУ, де не виключають, що до справи причетні ісламісти. Адже поштою надсилають саморобні бомби, примітивні, але цілком робочі, нашпиговані ураджувальними елементами, а в одному з випадків ще й невідомим білим порошком. Їх надіслали додому президенту Бараку Обамі, Білу та Хіларі Клінтоном, екс-віце-президенту Байдену, мільярдеру Джорджу Соросу і навіть голівудській зірці Роберту Де Ніро. Обамі, Клінтонам і Байдену пощастило більше. Посилки для них перехопили. Поштова служба країни має спеціальні центри у Нью-Йорку і Вашингтоні, куди переадресовують відправлення для високопоставлених осіб, перш ніж їм доставити. З нами все гаразд завдяки співробітникам Secret Service. Вони перехопили ці пакунки задовго до того, як вони потрапили б до нас додому. Ані Джордж Сорос, ані тим більше Роберт Де Ніро таких привілеїв не мають. І пакети з вибухівкою листоноші, нічого не підозрюючи, поклали їм у поштові скриньки. Довелося викликати вибухотехніків. Найбільше паніки було, коли аналогічна посилка надійшла в офіс CNN у Нью-Йорку. Там оголосили евакуацію всієї будівлі. Спочатку нам наказали не залишати будівлю. Всю вулицю перекрили, поки з редакції виносили пакунок. А потім розпорядились усім вийти на вулицю. Судячи із фотопристрою, який опублікував CNN, це невелика трубка завдовжки близько 15 сантиметрів. Її торці заліплені ізолюючою стрічкою. Збоку – невеликий чорний блок, з якого йдуть дроти. З іншого боку – чорний прапор з білим колом і написом арабською. Символ нагадує прапор бойовиків Ісламської держави. Поліція визнає, всі пристрої зібрані за однією схемою, відправник теж, схоже, один. При цьому, чи недосвідчений, чи спеціально припускається грубих граматичних помилок на конверті, аби заплутати слідство. Зворотньою адресою, а за правилами писати її обов'язково, вказано офіс конгресвумен Дебі Шульц. Вона Національний комітет Демократичної партії багато років очолювала. Показово, що всі, хто зараз отримують листи з вибухівкою, це або демократи, або ті, хто критикує діючу адміністрацію. Дивіться, Сорос колись надав 6 мільйонів доларів на президентську кампанію Хіларі Клінтон. Обама і Байден постійно вказують на помилки президента Трампа. Де Ніро теж не приховує своїх симпатій, вони на боці демократів. CNN Трампа постійно критикує, це про їхні новини. Він сказав «фейк-ньюс», вислів, який став крилатим. Тому зараз главі держави доводиться робити все можливе, щоб максимально дистанціюватися від цієї ситуації. Трамп заявив, вкрай розлючений, засмучений і докопається до істини. Усі сили нашого уряду спрямували на розслідування і на те, аби притягнути винних до відповідальності. Ми не пошкодуємо для цього ані ресурсів, ані коштів. А силовики тепер ламають голову. Хто ще в небезпеці, кому наступному поштою надійдуть бомби? А пересічні американці, надивившись новин, побоюються відкривати будь-які посилки. До виборів у Конгрес тим часом залишається всього 2 тижні. Невідомо, розраховували на це відправники жовтих конвертів чи ні, але те, що відбувається, може вплинути на настрої виборців. Принаймні, активізувати прихильників демократів, які відчувають, що атака спрямована саме проти них. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».